І тут хочеться поговорити трошечки про ефір Наталі Влащенка. Просто, ну, вони всі починають. Ефір номер один, політичне шоу номер один, у Голованова номер один, у Влащенка номер один, і все так далі. Але насправді все це ті ж яйцяські в профіль. І от на прикладі того, як ставить Наташа запитання, можна побачити, в принципі, яку систему координат Наташа відпрацьовує. Давайте послухаємо запитання. Воно просто дуже цікаве, реально дуже цікаве. Вчора заступник міністра з питань реінтеграції Галаванчук заявила, що після деокупації Криму і Донбасу там має бути проведена така ж декомунізація, як і по всій Україні. От як ви вважаєте, чи сприяють подібні заяви реінтеграції цих територій? Дивіться, просто я хочу приклад сказати, як населення окупованих територій поставиться до обіцянки офіційного Києва провести примусову декомунізацію? Чи можливо, на вашу думку, перейменування, скажімо, вулиці Артема в Донецьку, вулицю Січових Стрільців? Ну, тобто, Наташа ставить питання таким чином. У будь-якому здоровому суспільстві окупаційна влада засуджується, режим комуністичний, ну, тобто, для України окупаційною владою був совок. Це очевидно. Нам треба просто поставити цю оптику. І Наташа така говорить: но як же ж відреагують ті, через кого взагалі русня зайшла на наші землі? І чи захочуть вони назад до нас реінтегруватися, якщо ми раптом їм скажемо про примусову декомунізацію? Чи захочуть вони, як же нам зробити так? Чи ми не вплинемо якось на їхнє бажання реінтегруватися і так далі? А взагалі, закликаючи, що нам треба всі свої заяви і всю свою, весь свій вектор розвитку держави узгоджувати з сепаратистами, які закликали на нашу територію і успішно закликали Російську Федерацію, що прийшла і, в принципі, руйнує ці території зараз. І Наташа така: ну, ми ж повинні це согласовувати, тому що якщо ми це не будемо согласовувати, то там же ж не согласні. А навіщо нам узгоджувати це з тими, хто взагалі в оптиці нашої держави є людьми, які, в А ми принципі, должны найти, ну, общий язик? мы должны найти. Ми повинні обертатися навколо ДНРщини. Ми повинні обертатись навколо інших. Адже у нас свого шляху немає. Ми повинні знайти інший спосіб, як зробити всім класно. Наташа, якщо ти хочеш, якщо ти паришся дуже сильно над питанням, як зробити так, щоб іншим сподобалось, є туторіал по тому, як робити мужику мінет. От візьми, опануй його, і там можна вдосконалюватися безмежно. Чого це аж на ДНР це все екстраполювати? Не треба. Всі, хто париться питанням, як зробити так, щоб ДНР понравиться, опануйте туторіал по що там, кому що більше подобається, туторіали. Вчіть, вчіть, і головне, ідіть по вулиці. І кожен раз, коли у вас виникає думка, а як же зробити так, щоб ДНР понравилося, щоб вони согласились? Просто бачите людину вашої сексуальної орієнтації, ну, я маю на увазі вашої цілі, да? Типу, хлопець, дівчина, що вам більш подобається. І берете, підходите і пропонуєте одразу. Давай я тобі зроблю. Зроблю приємно. Ну, слухай, я не переводила б це в А я цей. переводив, тому що це реально якась ця глибока психологічна травма у людей, які сидять і думають на себе, накидають цю відповідальність. Ні, відповідальність це важливо. Але вони накидають на себе відповідальність не за успішний свій шлях, а на себе накидають відповідальність за те, щоб понравиться ДНР, щоб оправдати надіжди. І у мене інша претензія. Наташа дуже сильно переймається тим, щоб зробити, як зробити так, щоб понравилось кому-то, крім українців. Тому що, ну, українці вже ні раз не, говорить Наташа, і далі продовжує легітимізувати оту цю от позицію, що нам треба робити, щоб всім навколо понравилось, крім нас. Тому що такі от Наташі постійно відпрацьовують у нас ментальний якийсь блок на те, щоб не якось спиратися на свої інтереси, і не вибудовувати свою оптику, і не посилювати свої кордони, і не роздупляти українську націю стосовно того, яке велике зґвалтування з ними проходить останні 300 років, і щоб ми зрештою припинили це все зґвалтування. Такі от Наташі виходять і продовжують далі гвалт, ставлячи запитання. Як там зробити так, щоб всім понравилось, і ніколи не ставлячи запитання, що робити іншим, щоб українцям це сподобалося? І що
і взагалі не ставити питання, що є в інтересах нашої держави. Наташа завжди інтереси Російської Федерації, окупованих Росією територій, людей, які абсолютно не розуміються на цій ситуації, якими абсолютно було зманіпульовано, тому що їхні мізки були перетворені на кисіль інформаційною терористичною атакою психологічною, і Наташа її продовжує, і дотепер ставить такі от запитання. І найгірше, що коли на Наташині запитання стосовно того, як нам зробити, щоб кому-то понравиться, не говорять: Наташа, а чого нам треба, кому-то нравиться, а не відстоювати свої інтереси. Так, і тут Богдан Краска пише: у Донецьку треба буде всі вулиці назвати на честь Бандери. А я вам більше теж можу сказати, а усі вулиці на честь Бандери, вони там самі назвуть, не центральна влада, не Київ назве їм вулиці, а вони самі назвуть, і там буде вулиця Бандери, буде там Петлюри, Шухевича, будуть там ці всі вулиці, будуть там вулиці Героїв АТО, будуть там вулиці імені кіборгів, будуть там вулиці всі такі, там будуть суперрадикальні вулиці. А той регіон ДНР стане ще більш українським, ніж решта України. Тільки, от повірте, вони от просто не хотіли, не могли прийняти того варіанту. Вони ж зек, там багато зеків було, да? І там зековська ментальність досить часто у нас в містах Сходу, що тут Сходу, в багатьох містах України зековська, скажімо, існує культура, та й зеківська культура всього радянського простору дуже потужна. І тому вони не могли зрозуміти, як же так, вони все життя щемили українців і відщемлювали їх туди і опускали їх туди кудись в провінцію, і лише там вони десь в селах могли існувати. І як так може бути, що тепер вони будуть жити разом в хаті з нами, українцями, на їхню думку, запущеними? І вони такі, типу, ні, мужикак, як Бардаш каже, Дудю інтерв'ю казав, от це, звісно, мужико убивали, шахти, там, депресивний регіон, там все опасно і так далі. Ну, почався безпреділ. Когда сказали, що в школі будуть учити на українському язикі. Вот это пацана, що ніхто так не пускав. І я дуже довго думав, зі своїми друзями з того регіону думали ми на цю тему, що ж так. І ми зрозуміли, це просто зоновське поняття. Мужика можна посадити в карцер, мужику можна дати дві зміни, мужику можна не дати пайку, не дати йому сигарет. Але мужика поцілить в хату капущеним, це безпреділ. Це вообще, це дуже плохо. Тому вони нас сприймають, там ті ДНРовські, вони нас сприймають опущеними. І через деякий час вони опустяться до такого стану вони опустяться там всі, що вони нас будуть вважати за, не знаю, за взірець культурної орієнтації і розвитку духовного. І тому вони там зроблять таку Україну, але ну, для цього треба час. І вон камні з неба на Крим теж попадають, там достатньо їх камнями прижмет, і вони теж, ну там от, слухай, будуть по-другому. Ідемо далі, тому що мені хочеться показати патріоточку. А вибачте, я просто перезбудився. Тут є момент, що виходить Наташа і починає нам казати, як нам, починає нас розставляти в ту позу, в якій буде всім удобно, ну крім нас. Ну, от у Наташі така професія, поставити українців у позу, щоб всім було зручно, крім українців. І вона це ментально робить і інформаційно постійно у своїй продукції. Це дуже просто пояснюється, тому що вся її інформаційна діяльність спрямовано на те, щоб у нас стерти взагалі будь-які кордони, стерти будь-які наші інтереси, і нам треба відштовхуватися від от цього світу. І Наташі, замість того, щоб їй сказати, ваше питання взагалі некоректне і неадекватне, їй відповідають на запитання так. Приєднання окупованих територій назад до неокупованої України – це, звісно, дуже болюче питання. Але воно повинно буде відбуватися лише на умовах України. Україна буде диктувати тим, хто завів війська на цій території. Україна буде диктувати свої умови, на яких будуть приєднуватися ці території. І якщо ці території будуть не готові приєднуватися, значить не готові. Насильно їх ніхто клеїти сюди не буде. Нам би свою економіку привести в порядок. Да, і от замість того, щоб сказати взагалі Наташі, Наташа, а можна, будь ласка, інших ставити в позу,
відповідності інтересам України, а не нас весь час, бути приймаючими. Лариса на це говорить, так ми ці території клеїти не будемо. До свідання, територіям. Що, серйозно? Отак от легко? І це все програється протягом однієї хвилини у шоу, яке триває декілька годин. І ви розумієте, яка насиченість отакими сенсами у таких шоу? І що потім залишається в головах у людей, які це подивляться? І воно, в принципі, всі ці запитання, які ставить Наташа, вони якраз і побудовані для того, щоб отримати такі недолугі відповіді. Без стрижня і з готовністю там ми віддадім. Від Лариси Ніцо, яка, ну, типа, монетками кидається за українську мову і відстоює права українців на українське, да, з одного боку. Але з іншого боку говорить, ну, ми територію так от дадім, клієть не будемо, ані ж там, навірно, Росії принадлежить. Але як вони відбили, як її взяли, просто як цукерку, таку, навіть не цукерочку, її взяли як підставку під процедуру відбілювання ануса Добкіну. І це, я не думав, що Ніцой можуть використати як відбілювач ануса Добкіна. Але використали. Дивимось. Я тільки що услышав предыдущего виступаючого о том, що, цитирую, на неокупированной території України, тут я не согласен, у нас нет неокупированной території України. Є часть України, которая сьогодні, як Крим, і часть Донбасу і Луганська, занята з помощью Російської Федерації. Другими людьми. С помощью Российской Федерации. Другими людьми. А то, что не занято, оккупировано таким рагульским, скажем так, подходом к государственному управлению. Где рагули и рагулихи диктуют свои правила, как жить всем людям, которые и знать не знали еще 7 лет назад, что такое может быть. Ух ты! Ну, скажем так, я не знаю, что мав на увазі Добкін, але... В нашому світогляді він каже правильні речі. Ми тут з Танією сидимо і реально кричимо, що державу захопили рагулі. Що правда, ми кажемо, що її рагулі захопили останні 300 років? От у цьому проблема. А Добкін про яку там? Добкін просто себе не заносить до цієї категорії. Добкін про них говорить, як про нас з тобою. Ну, тобто, ну, насправді тут уже... А він має на увазі нас? Да, що да, ми рагулі, ми захватили. Ми з тобою Бог тут правимо. Ну, і не тільки. І взагалі дедалі популярніше стає слово рагулів. Дуже вдячні за поширення. Поширюйте, тому що чим більше ви про нас говорите, тим більше людей все-таки до нас доходить і щось дивиться. Це важкий процес, але ви потім зрозумієте і приєднаєтесь. Реально, Добкін піариться на рагулях. І от дивіться, і Добкін виходить і говорить, що... Ну, зайнята часть, ну, точніше, є окупована територія рагулями, да, України, а є просто зайнята з помощью Російської Федерації другими людьми. Як вам взагалі формулювання, да? Ну, тобто, очевидно, що настільки Добкіну давить сказати, настільки йому господар не дозволяє сказати якось інакше, тому що, мені здається, там штрафні санкції за будь-яке визнання російської агресії в бік України з ротів спікерів Кремля, що вони вже, типа, щоб не обідіть папу, надо сказати, що території були просто зайняті з помощью Російської Федерації другими людьми. Так. Мені здається, що це образ папки. Я дуже гарно в своєму пості написав. Фейсбук, зайдіть, будь ласка. У мене там є пост. І дуже я зараз лінк вам скину. І я думаю, нам дійсно час починати якось... Як ти думаєш? Час нам починати вживати саме оце поняття як папка, папка Путін і ані його дітішки. Оце, я думаю, образ їхній папа. Так, да. Мені здається, що треба взагалі про це записати ефір, тому що це дуже цікава історія, бо насправді неодноразово ми натикалися на відео, і це треба просто зібрати і показати, тому що насправді це типа дідомовські діти, яких папка зібрав в одному дідомі, а потім сказав, ей, ладно, крутіться, як можете. А вони знову хочуть в цей дідом попасти. І що Бондаренко, що Лука, що Добкін, що ці всі спікери, вони іноді у них це проривається, що нас оставили, нас бросили.
Але справа в тому, що їх не просто оставили бросили. Це зараз воно така, типу, оставили бросили. А їхній глядач – це людина, як, знаєте, якого заслали. Знаєте, той випадок з батьками, коли, ти, коли батьки до тебе ставляться як до гівна, а ти не знаєш істинної, ну, взагалі, батьківської любові, і ти, тобі здається, що це нормально. Але ти батькам своїм не треба. Вони тебе, ну, типу, принеси гроші, дайте все, п'яте, десяте. Але ти, як то сирота, ти хочеш мати батьків, і ти приймаєш, якими вони не були, наркоманами, алкоголіками, іграманами, і так далі, які у тебе, по суті, все забирають. І от русські, які вірять, що вони там русські, знаєте, ця ідентичність русські, русскоязичні українці, русські в Україні, да? Вони от вірять, що вони, в принципі, ну ті, що вірять, да? є ті, які, типу, яка різниця, я вам кажу, про ті, що вірять. Вони от не здатні визнати, що вони нахер своєму папці не треба, а тут їм в сім'ї запропонували приєднуйтись до нашої сім'ї, і давайте жити разом. Але вони не можуть приєднатися до цієї сім'ї, бо папка їм пояснив, що це опущене, і ви повинні їх щемити. Заслав їх в чужу сім'ю і сказав, значить так от, щеміть все, що відщимите, мені 90% віддавати, а 10% вам. І вони ото живуть, за батьківську любов це сприймають, і так от живуть. І збагнути до себе досі не можуть, що вони нахер Росії не треба, що Росія їх тупо використовує просто як гарматне м'ясо. І тут я... Да. Ну ладно, я закінчую. Втратила думку, втратила, у мене була якась... І вони використовують їх як гарматне чисте м'ясо для... А їх тут запрошують, типу, приєднуйтесь, а вони такі, типу, ні, нам батя сказав вас щеміть. І Лана Те абсолютно слушно написала комент, правильно, Тетяна, але не так все просто в студії відбувати атаки, це не вдома сидіти на своєму каналі з віртуальною аудиторією, вам з Андрієм потрібно туди до них, маю надію, ви швидше реагуватимете. Це абсолютно правильно, але справа в тому, що я вже не вбачаю сенсу навіть в такі шоу ходити, тому що, по-перше, на таких шоу у тебе найчастіше немає права голосу майже ніколи, за винятком дуже коротких реплік, після яких просто вмикається каловидача тобі у відповідь, і все, що ти скажеш, яким би цікавим, розумним це не було, просто затоплюється каловими масами, які відібрані для участі у цих шоу, для того, щоб будь-який голос розуму заглушити російськими системою координат. Це раз. Тому, ну, я не бачу сенсу ходити на такі шоу. Я скажу, на ці шоу... Ви розумієте, те шоу, воно дійсно має велику кількість елементів, театральних елементів. Будь-яка сцена, будь-який майданчик такий, це є сцена. А на тій сцені будеш виступати не ти один, а буде дуже багато акторів. Тому, грубо кажучи, цей сценарій і твою роль тобі можуть відвести. Ти можеш бути суперкрутим, але тобі твою роль відведуть з допомогою інших акторів, з допомогою ведучого. Тобі роль буде відведена, певна. Хтось затаврує тебе з одного боку, інший затаврує тебе з іншого боку, а коли почнеш казати розумні речі, тебе переб'ють, і почнеться відведення тебе в якусь сторону для того, щоб ти зайняв якусь там з боку радикальну позицію, щоб якісь слова будуть твої вихоплені, перекручені, потім іншим підтверджені, потім почнуть ці слова твої обговорювати, і, грубо кажучи, ти ж цей час не можеш говорити, ти просто повинен стояти в куточку і приймати все те перекручення, які вони тобі сказали. Тому найбільш ефективний спосіб до людей, які дивляться ці канали і сприймають це за чисту монету, сподіваюся, свою головну заслугу вони зробили, коли проголосували за незалежність України. Якщо вони це зробили, вони молодці. Більшого від них очікувати просто не варто. Це дійсно пропащі люди. Глядачі цих каналів – це пропащі люди. Тому зайти на той канал і звідти через екран цим пропащим людям щось говорити – це дуже неефективно. Набагато легше отак спілкуватися, як ми спілкуємося, опускати всі канали, те, як ми тут робимо, і той пропаща людина, коли вона вийде на вулицю і відкриє пащу, то коли вона зустріне чи своїх родичів адекватних, чи ще когось адекватного, коли зустріне, то їй пиздак і закриють.
І тоді людина, ну якби, це пропащі люди. Все, що з ними треба зробити, просто їх відсунути від цього, від соціальної участі, від політичної участі, відсунути їх треба. І, скажімо так, зробити з ними таку ситуацію, як то, знаєте, вони повинні соромитися за те, що вони там, може вони і будуть дивитися далі, там, Шарія, 112 і так далі, але вони повинні соромитися комусь про це казати. І лише цей психологічний підхід для них є дієвий. Оскільки вони не здатні думати критично, вони здатні думати лише приєднуючись до емоційного посилу. Ці канали насправді видають нераціональне зерно. Вони видають фобії і емоційний посил. Тому з цими людьми треба взаємодіяти саме через емоційний підхід. Тобто емоційне несхвалення і, скажімо, і ви маєте їх вести. Ну, тобто, це печальна ситуація. І я відреагую. Тут далі пише Лана те. Тоді ви самі собі протирічите. Ніцо і так молодець. Ви бачили, як ці собаки, є слово сказати на дить. Ніцо не молодець. Ніцо прийшла і створила для глядачів цього каналу ілюзію балансу думок у цьому шоу. Тільки баланс думок такий, що Ніцо говорить фразу про те, що ми ці території насильно клеїти не будемо, а Добкін говорить фразу «Ми вас будемо вішати, Чорновол». І вони взагалі програшній ситуації повністю. Тому, знаєте, з одного боку вони приходять і намагаються достукатися на тій платформі, на якій достукатися до свого глядача майже неможливо. Це відбувається просто легалізація балансу думок типу хибного на таких шоу. До Наташі Влащенка, до цього, господи, Галаванова, до хто там у нас ще є? Ну, Шустер там ще більш-менш нормально, і Мосичук теж більш-менш нормально. До Піховшика з Діаною Панченка, до каналу їхній. Не можна туди ходити, тому що будь-яка орієнтована і на інтереси України позиція ними демонізується, стигматизується, висміюється, і потім ти виходиш звідти абсолютним дурачком, а при цьому вони говорять, ми надаємо на нашому каналі майданчик для промови мови усім представникам усіх думок. Просто, якщо представники певної думки не будуть з'являтися на цих каналах взагалі, то, можливо, у аудиторії з'явиться більше роздумів стосовно того, що взагалі відбувається. Мені тут гарна людина написала, Андрію, будь ласка, поменше зонівської термінології. Це дуже гарне зауваження. Дуже вам дякую за це зауваження. Дуже воно має зміст. І я дійсно... Дійсно, це навіть записав. Треба буде зробити окремо ефір про оцей менталітет. Сіротки, дідовщина, зона і поняття зеків. Це треба буде підняти і пояснити, тому що вся наша, весь наш шоу-бізнес, здається, стоїть на ідеї оцієї якоїсь сиротщини. І питання держави у нас якісь за поняттям зони, а головний... скажімо, мораль, головна мораль, основи моралі, вони у нас пазеківським поняттям. Тому я це зауваження записав, і я дійсно розберусь в цій темі і буду ще більш точно, тому що зараз точно. Я інтуїтивно якось вживаю так. Його, але в цій розберусь, і нам цю риторику насправді треба буде якраз навпаки вносити зі змістом і пояснювати, на що хворіє наше суспільство, і цю термінологію частіше використовувати, але зі значенням, щоб люди розуміли, тому що ми не можемо просто закрити очі на щось, забути це і звідси вийти. Ми повинні зрозуміти, на що ми хворіємо пазоновським поняттям, тому що багато людей живуть пазоновським поняттям. Зона ДНР – це зона. Крим – це зона, там існує мораль, головна мораль, особливості тієї моралі, вони зеківські. І політика наша, і ОПЗЖ, і партії Медведчука, і все, що там відбувається, це все зона.